Доброго мирного дня вам. Сьогодні загадково друга на Санторіні. Був намір зіграти мінімум сьогодні в події. Гадаю, того і дотримуюсь. Назбираю 3 приманки, на тому подію і завершу. Також питання відкрите, а загадкову подію також розбивають на 3 типи гравців. Одну добре дають безкоштовно, хоча б ця схема зберіглася ще. Йорш колючка. Якісь непевні назви в них продовжуються. Легендарна в них якась непевна. Ця загадкова якась зовсім не відповідає своїй посаді. Зовсім. Хто там? Ну, зовсім немає. У мене сьогодні, дивлюся, знову саме дешевше колесо. Можливо, є ще в когось дешевше, але не зустрічав. Доброго і вам. Як ви тут наші топи? Забрали вже останні коробки? Бажаю, щоб забрали. Ліцензії в нас вже всі відкриті. Човник у мене не весь. Качати, не качати. В додатковій події, ну, рекорди дуже такі. Змінили завдання і зробили на 5 приманок менше потрібно зловити. Так як колесо у мене саме дешеве, дуже так спокушає зіграти. На які там нагороди? 500 вже в останній зробили. Все більше і більше ріжуть нагороди. Дуже зрізали нагороди. До мене сьогодні якісь постійно шахраї телефонують. Могли б поставити і вудку на загадкову.
мене відчуття також події розділили на загадкову. 86 – це дуже малий рекорд. Дуже малий рекорд. В основну подію. 100% в інших гравців. Наловіть. А, то зірки. Мені здалося, то штук 85 штук потрібно зловити. В принципі, можна ризикнути. Головну подію закрию, якщо вудка впаде. Знову ж таки вудка, а ліцензії то нема. І ліцензію потрібно буде брати. Що робити, що робити? Спробувати один раз. Давайте спробую один раз. Супер нагороди. Акцент зробили на посилювач в нагородах. Ще раз. Або потрібно було перезагрузити колесо. Знову ж таки, без вудки в події абсолютно нема що робити. Наскільки прикручені загадкові, абсолютно прикручені. Порівняно з тим, як в минулому ми тягали. Випадало за 50 прокрутів 20, можливо 30 навіть приманок. Хоча б так, вже непогано. Джекпот спрацював. Хоча не відразу відобразився той джекпот. Є. Є. Ціль виконана. Тринадцять загадкових. А в мене 160Х навіть немає. — 160Х немає. Не вистачить прокачати.
Так, вистачає прокачати. І ліцензію прийдеться. Мляво якось підтягуються ліцензії. Дуже мляво. На вудку піде більше, ніж пішло. Тим, хто мене дивиться і не розбирається в грі, краще так не тягайте колесо. Це мені сьогодні дуже сильно пощастило. Абсолютно дуже сильно пощастило. Можливо, вперше так пощастило. Тому саме в цьому повторювати мене взагалі не раджу. Це один шанс на сотню, мабуть, що так повезло. В колесі, в барабані маю на увазі. Так, на вудку більше ляже перлин, ніж на нема з чого робити. Нема з чого робити. Хоча й не так багато часу вашого займу. Відносно швиденько зараз наклепаю. $19, який хороший. Як завжди, випадає там, де не потрібно особливо. Що маємо? Маємо дуже сильно вище середнього. Дуже сильно вище середнього. А 160Х то в мене немає. Все одно. Не хочу. І що у нас там?
160х дуже-дуже довго наступну вудку робити. У мене є 320 на 1 годину. Як варіант. Але ж потрібно закрити 3 виклика. Скоріше за все так і зроблю. Ніколи так не робив. Без ліцензії. Без ліцензії. Спробую без ліцензії. А потім вже, якщо не підеться, хуї, тоді вже, гадаю, з 5-ї почну. Суперзаряд. Поїхав. Яка буде картина? Маслом. 88. Маловато. 91. Ну, хоча б так стартанути. Хоча б так. 13 зірок. Так, 13 зірок. Є там що вибирати, нема. Не буду відкривати по черзі. Відкрию все гамузом. Легендарна, сама мені не потрібна річ. Так, що у нас там закрилось? Чотирнадцять зірок нема. 14 зірок нема. Давайте шукати 14 зірок. — 93. Не пам'ятаю. Скільки там зірок? 14 є. Є 14. Здається, видно, як без ліцензії не дуже так. Жетони супер. Жетони в нагородах то супер. Щось там забралося. За 14 зірок забралося. Елітно. Як завжди мимо. 95. Звісно, будемо брати.
15 зірок. 95. 600 плюс, це вже 15 зірок у нас. А що це в мене так багато повідкривалось? Незрозуміло. Я ж 14 зірок вже до цього забрав. Повторно? Він мені так важко давався, ви мені його повторно дали. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. І вони мені його повторно дали. Жетони, супер. Супер. А у нас магазина немає. А до чого нам дають оту Гедоту? Ту Гедоту бачив тільки ось це завдання закрите. Так це завдання може закритися зовсім без. Абсолютно. Ох, ці боси. Гадаю, босів потрібно пропускати. 92. Це скоріше за все з додаткового завдання. Так, отрималися. Рекорд 98. Але ж нереально кількістю закрити буде. Нереально. Гадав обміняти ліцензію. І тоді вже на рекорд вищий буде. Як часто босів спеціально знову ж таки накрутили. Ці боси на днях взагалі не ловились. Взагалі не ловились. А сьогодні вони спеціально так поставили, аби приманки гравці витрачали. За що там мені додаються очки, не зрозуміло. Дев'яносто. 92. Не знаю, витягати, не витягати. Цей дріб'язок. Елітно. І не хочу. Не хоче рекорд перебиватися. Так розумію, цей непотріб абсолютно не знадобиться. Особливо, коли зараз я витяг цей пакет в завдання. Завдання закрилося. І ці монети взагалі вже не пригодяться ніде.
Таке щось непевне абсолютно. Хоча 14 зірок. Дві п'ятірки. Також не сама гірша нагорода, яка може бути. Скільки викликів нам потрібно? 3 виклики. Як там остальні монстри? От боси як накручені. Буде цікаво, а на інших приманках сьогодні боси так само будуть часто залітати, або це так виставлено на загадкову. 92, непогано. Була б зірочка б ще, було б взагалі супер. Зірочка не хоче. Зірочка. Зірочка на 2К менше показала. Не вистачає ліцензії. Так само, як і елітної на суперзаряд не вистачає. Не хочу. Не сказати, 320 відпрацьовує краще, ніж 160. На елітній так взагалі жодного разу. 91 випав без нічого. Але 5-та наживка. Взагалі перестало відпрацьовувати. Вже час
Декілька закидань і завершую. Перший цикл передач. Вудка не докручена, ліцензії немає. Нагадаю, це впливає досить таки. Хоча б таку витягти. П'ять зірок. Нехай буде. Нехай буде хоча б так. Куди їх дівати, якщо їх нема куди дівати, ті монети? Нехай власники гри візьмуть ті монети і вдавляться ними. За те, що їх нема нікуди обміняти. Чому б не зробити додатковий магазин, як завжди це було, і не обміняти ті монети на якусь, хоча б якусь. Навіть і те не можуть зробити. Щось закрив. Добре, поки що такі справи.